Доброго дня, дорогі школярі! Сподіваємось, що вам буде цікаво дізнатися щось про Антарктиду взагалі і про українців в Антарктиді, зокрема. Для початку давайте згадаємо, що спадає на думку першим при словах Арктика та Антарктика. Це холод. Дійсно, це два найхолодніших регіони нашої планети, але вони дуже різні. На жаль, оскільки вони обидва далекі і холодні, в головах у абсолютної більшості людей, мабуть, майже у всіх, крім тих, хто там працює, вони змішуються в якусь одну велику якусь таку білу масу, де просто крига, сніг і де разом гріються білі ведмеді та пінгвіни. Насправді це зовсім не так. Два полярних регіони нашої планети в чомусь схожі, але в чомусь дуже різні. Давайте для початку пригадаємо дещо. Якщо ми стоїмо обличчям до карти або до глобуса, то Арктика у нас буде зверху, а Антарктика знизу. Це перша відмінність. Друга відмінність – це пори року. В Арктиці такі само пори року, як у нас. Тобто, коли в нас літо, так само літо і на Північному полюсі. На Південному полюсі все у протифазі. Коли літо у нас, там зима і навпаки. Ну і, звичайно, є більш суттєві відмінності. У Антарктиді в нас посередині велика-велика маса землі, от суцільний континент, покритий кригою, а довкола неї холодний Південний океан. В Арктиці все прямо навпаки. Там ніби кільцем сходяться Північна Америка та Євразія, сходяться берегами, а між ними якраз посередині така водна порожнеча, покрита кригою. Північний льодовитий океан. Арктика – це в першу чергу плавуча крига на воді. Антарктика – це в першу чергу величезний, кількокілометровий завтовшки континентальний материк, а довкола нього навпаки відносно чиста, відносно вільна вода. Так само в Арктиці і в Антарктиці живуть дуже різні живі істоти. Тут є декілька, можна сказати, хрестоматійних, таких, скажімо, культових істот, які асоціюються з полярними регіонами, але вони ніколи не бачаться одне з одним. Якщо ми говоримо про Арктику, то це, в першу чергу, символом можна назвати білого ведмедя, також північного оленя, от і моржа. Так от, всі ці три істоти ніколи не бували в Антарктиді і не будуть. Вони живуть тільки в Арктиці. Натомість, навпаки, в Арктиці ніколи не побувають пінгвіни. Вони живуть виключно у південній півкулі, виключно у Антарктиді. Так само виключно у Антарктиді живуть морські леопарди і ще цілий ряд інших тюленів. Хоча у цих тюленів вже є північний родич – арктична нерпа. І там водяться кити, але знову ж таки кити різні. В Арктиці плавають однорогі кити-нарвали і кити-білухи, тоді як у Антарктиці в першу чергу плавають горбаті кити, кити-мінки. Спільною є хіба що касатка. Так званий кит-убивця касатка, найбільший хижак і в північних, і в південних океанах, от він трапляється і в Арктиці, і в Антарктиці. І всі решта там одне одного ніколи побачити не можуть. Коли мене запитують, от яка вона, ота Антарктида, чесно кажучи, це завжди викликає спершу посмішку, бо в першу чергу вона велика і тому не може бути однаковою всюди. Насправді, зона дії договору про Антарктику, тобто Антарктичний континент і Південний океан довкола нього, це 10% площі нашої планети. Уявляєте? Насправді, то це не очевидно, коли здалеку дивишся на глобус. А насправді 10% площі планети – це чимало. І, звичайно, там не може бути однакових умов всюди. В першу чергу, дуже сильно відрізняється центральна частина Антарктиди і приморські регіони. Центральна Антарктида – це, можна сказати, інша планета. Там крижаний панцир завтовшки понад 2 кілометри. От покриває весь континент. На поверхні цього крижаного панциря розріжене повітря. Дуже-дуже холодно. Що значить дуже холодно? Це влітку мінус 30, а взимку до мінус 80. Зафіксовані навіть ще трошки нижчі температури. Щоб ви розуміли, взимку туди навіть не літають літаки. Тому що при температурах нижче мінус 50, якщо літак зупинить свої двигуни, він далі їх вже повторно не заведе. Оце, можна сказати, найбільш наближені на нашій планеті умови до Марсу. Дещо інша картина на берегах океану. От там значно тепліше порівняно з центральною частиною. І тут сильно відрізняється Східна та Західна Антарктида. От ми в Західній Антарктиді, взагалі в тому регіоні, який називається Морська Антарктика. Ці слова одразу говорять дуже багато. З одного боку, в нас значно тепліше. В нас взимку буває там мінус 30, мінус 35,
А влітку взагалі температури переважно бігають довкола нуля. Мінус 5, плюс 5, мінус 5, плюс 5. Якщо в центральній і східній Антарктиді дуже сухо, от дійсно майже так сухо, як на Марсі, і ті шматки скель, які там не покриті кригою, вони виглядають саме як пустеля, там не росте взагалі ніщо, то у нашій частині Антарктиди навпаки дуже-дуже волого. В морській Антарктиці постійно йде випаровування води із поверхні океану, і тому в нас вологість порядка 100%, а 270 днів на рік ідуть які-небудь опади. Або сніг, або мокрий сніг, або сніг з дощем в найтепліші дні. Ну і, звичайно, вітри. В центральній Антарктиді вітри дмуть практично завжди в одному напрямку. От від полюса вони от ніби отак скочуються по крижаному панцирю в бік до океанів. Це ідеальні умови для того, щоб встановлювати там вітрові електростанції. В нас картина інша. В нас вітер міняється від повного штилю до штормового. І швидкість вітру 20 метрів на секунду, це в нас доволі стандартна швидкість, він часто в нас такий. А от якщо вже по-справжньому поривчатий, то це 40 метрів на секунду. Антарктида далеко не завжди була такою білосніжною, крижаною і майже непридатною для життя, як ми зараз її бачимо. Мільйони років тому там були тропічні ліси, мешкало дуже багато різних живих істот, включно із динозаврами, включно із давніми птахами, ссавцями, рептиліями. Однак, як ви пригадуєте з шкільних уроків географії, континенти, на яких ми з вами живемо, не стоять на місці. Ми з вами живемо фактично на пливучих острівцях. От, да, ці острівці великі, цілі континенти, і пливуть вони дуже-дуже повільно, зі швидкістю в пару сантиметрів на рік. Однак за мільйони років вони доволі суттєво відпливають одне від одного. Це ви в школі вчили. Так от, власне, історія сучасної Антарктиди – це також історія того, як вона поволі-поволі відпливала від Південної Америки та Австралії все далі на південь, поки нарешті зайняла оте положення, яке нам з вами знайоме, тобто полярне. І по мірі того, як Антарктида дрейфувала на південь, потроху вона ставала все холоднішою. Однак остаточно її доля визначилась приблизно 20 мільйонів років тому. Антарктида відокремилась від всього світу широким таким кільцем дуже холодної води, яка по годинниковій стрілці поволі обходить антарктичний континент і дуже різко відрізає його від всього решту світу. Це визначило долю континента, який потроху став вихолоджуватись. Від полюсу почала розростатись полярна шапка, а з другого боку вже чекав абсолютно холодний Південний океан. Останні 10 років Міжнародна океанографічна комісія визнає Південний океан окремим океаном на рівні з Тихим, Атлантичним, Індійським та Північним льодовитом, хоча у цього океану лише один берег. В нього є тільки південний берег, це, власне, берегова лінія Антарктиди, а на півночі він ніби зливається з Атлантичним, Індійським і Тихим. Формальну межу ніби то й не проведеш, але насправді вона є і вона дуже відчутна. Це так звана циркумполярна течія, і ця водна маса насправді достатньо сильно відмінна від сусідніх водних мас інших трьох океанів і майже з ними не змішується, тому що ніби отак от краєм тільки треться. Ви знаєте, це навіть видно, коли вживу, коли ти йдеш на кораблі в Антарктиду. Ти йдеш по океану, бачиш один колір води, далі ти на якийсь момент потрапляєш у таку потужну смугу туманів, де взагалі навіть ніз корабля важко побачити. От, а потім, коли ти виходиш із цього туману, ти вже бачиш воду абсолютно іншого кольору, значно прозорішу, значно холоднішу. Це означає, що ти потрапив із Атлантичного або там Тихого океану до океану Південного. А ота смуга, власне, коли ти проходив кілька годин чи навіть пару днів у тумані, оце і є, власне, оця вузька лінія, де океани межують між собою, і оскільки стикаються водні маси дуже різної температури, то частина води випаровується. Отже, Південний океан став дуже надійним бар'єром, який відокремив Антарктиду від усього іншого світу. А проте, хто із тварин все ж таки спромігся подолати таку перешкоду, як холодний Південний океан, і заселити Антарктиду, про це наступного разу.